Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів Львівмедіа і з приємністю запрошую до нашого ефіру Івана Тимочка, військовослужбовця, голову Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, слава Україні! Моє шанування! Вітаю, героям слава, радий бачити. Пане Іване, очевидно, новина доби, можемо так точно вже сказати, те, що оце довготривалі 2 тижні з відставкою головнокомандувача Залужного відбулося. Тепер маємо нового головнокомандувача, очолює генерал Сирський. Пане Іване, як вам така заміна? Тому що в суспільстві зараз дуже багато різних емоцій. Ситуацію підігріває, власне, російське ПСО, це зрозуміло, бо як-не-як, знаєте, коли можу прифразувати Путіна, дуже неприємно програвати Путіну, українському генералу, на Харківському напрямку біля Києва в часи широкомасштабного наступу. Звичайно, що для росіян це далеко неприємна ситуація, бо це генерал, який, власне, бойовий, польовий, все-таки в його послужному списку найбільше серед усіх українських генералів прямих операцій, які проводилися по звільненню території України. Звичайно, що і заслуга Залужного була надзвичайно великою в плані організації оборони України. Тому це військові бойові генерали. І зрозуміло, що якщо і відбуваються зміни, це рішення, які приймаються колегіально, я маю на увазі на урядовому рівні, чи на керівному, командному, чи рішення президента, по будь-якому випадку консультації проводяться. Тут питання дещо в іншому. Якщо ми вже розглядаємо український внутрішній сегмент, біда була, напевно, в тому, що багато політичних організацій, структур, не проявивши ніякої роботи ефективності, намагалися побудувати свої політичні якісь програми, кампанії на чому, що тепер найпрестижніше. А отже, армія, і на той час головнокомандувач Залужний, навіть, умовно кажучи, без його згоди вирішували собі, хто його має покровителем бути, хто його має рятувати. Пригадуємо ці всі історії, насправді, політичного змісту, де політики закладали цілі якісь засадничі програми для майбутніх їхньому розумінню виборів, хоча війна тут не до виборів. І, звичайно, політики розуміли, що армія має і військові командувачі мають надзвичайно велику довіру населення, надзвичайно стабільні, умовно кажучи, знову ж стабільні рейтинги впливу. Звичайно, політики з цим змиритися не могли, і вони намагалися подати історію всю так, що тільки завдяки їм той чи інший генерал перебуває на посаді, що тільки завдяки їм ставку очолює на ставці такі політики. Завжди намагалися демонструвати політики, що вони володіють абсолютною інформацією з цих таємних джерел ставки головнокомандувача. Все це ми пригадуємо. І насправді класичні кадрові військові питання намагалися заполітизувати. Звичайно, росіяни зі сторони за цим спостерігали, наглядали. І в кінцевому результаті маємо таку ситуацію. А щодо плані армії, в армії завжди відбуваються зміни посад, відбуваються ротації на всіх рівнях, умовно кажучи, від сержантського до генеральського. І це добре, коли люди на одній посаді, скажімо, не затримуються, а йдуть кар'єрно вище чи кар'єрно рухаються в своїй системі. Це насправді природній процес, і я би не робив таких істерій на цьому. Якщо би то важливіше, тут, напевно, обговорювати було би програми, які плани, які стиль, тактика. До цього ми зараз вернемося. Я просто мушу зазначити, що з'явився указ президента України про присвоєння Залужному Валерію звання Героя України за визначні особисті заслуги у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності України. Пане Іване, просто якщо ще говорити про генерала Залужного, як ви вважаєте, де він себе далі може реалізовувати? Де себе зреалізує генерал Залужний, найкраще знає генерал Залужний. Це ж правда, це факт, і впевнений, що
Тим паче ми бачимо, що абсолютно його спокійну поведінку. Це чомусь, знову ж, я кажу, політики якусь істерію піднімають у час війни, це дуже величезна загроза. Тоді як на рівні генералів, на рівні командувачів процес відбувся абсолютно легко, просто, і справи передають, професійно працюють. Ми ж розуміємо, що деякий час все одно він передаватиме свої справи, буде ознайомлюватися зі своїми з посадовими обов'язками того ж самого генерала Сирського, тепер уже головнокомандувача. Звичайно, коли відбудеться оцей процес передачі, здання, отримання посад, звичайно, тоді Залужний точно не залишиться осторонь. Він же ж і сказав, що і Зеленський сказав, що він йому запропонував посаду в команді. Є секретаріат РНБО, є дуже багато посад для військових, ті ж самі міністерства, де впевнений главком колишній може себе абсолютно зреалізувати. Але це мої судження. Найкраще, де він, яку він прийме рішення для себе, це знає він. Я впевнений, що найближчим часом він точно озвучить. Пане Іване, от відставку Залужного і призначення Сирського дуже активно, очевидно, обговорюють на Росії, наш противник. Вони це сприймають як не перемогу, пояснюючи це тим, що Сирський народився в Володимирській області Російської Федерації. Це був ще склад Радянського Союзу, коли він народився. Я тут додам ремарку. Про те, що він вчився в Московському вищому училищі командному, про те, що нібито його батьки проживають на території Росії. Про батьків ця інформація не до кінця достовірна, в умовах воєнного часу не маємо можливості оперативно її перевірити. Але тим не менше, ви сказали про те, що насправді тут варто відзначити, що Сирський той, хто командував обороною Києва під час повномасштабного вторгнення та очолював харківський контрнаступ. І він генерал, який 4 роки був командувач сухопутними військами і також один з головних командирів сил АТО під час боїв за Дебальцеве. Що би ви ще додали в біографію Сирського, про що має знати суспільство? І як вам реакція росіян? Чи мають росіяни боятися Сирського? Вони його бояться, вони ще з Бахмуту пам'ятають, і не тільки з-під Києва почне. Що людина ніколи не вибирає, де вона має народитися. І генерал абсолютно дуже російське прізвище, правда, Сирський. А якщо дуже серйозно говорити, знову ж, от що мені прийшло на думку, колишній галицький хлопець, такий козак, який є зараз по прізвищі Козак, є, напевно, заступником, як там називається, секретаріату президента Путіна, Яничар. Бо дійсно Яничар Україну кинув і пішов. Хто там? Ще така є там Матвієнко, теж українське прізвище, по-моєму, полтавчанка. Та, напевно, третина Російської Думи має якесь українське коріння. Тут питання в іншому. Питання в тому, що людина прийняла присягу, дала присягу на вірність Україні, коли був вибір ще з тих часів, коли Союз розпався. Тоді багатьох, кого ми знаємо, як українських талановитих офіцерів, на той час переманювали і намагалися спокусити і посадами, і званнями. Ми знаємо 14-й рік. Впевнений, що Сирського і тоді намагалися спокусити і переманити на сторону Росії. Але генерал дав присягу і виконував її. Наскільки я знаю, ще з 12-го року, насправді, Сирський вже працював тоді ще по тих так званих взаємодії миротворчих місій на міжнародній арені. Він один з тих, хто запроваджував стандарти НАТО в Україні. Знову ж, між іншим, це знову відповідь тим, хто там намагається дуже розповідати, що він там сугубо дотримується канонів російської військової доктрини. Це один генерал, який відповідав за безпосереднє впровадження тактик, стратегії, управління військами за зразками країн НАТО, бо з офіційним делегатом це не є якась велика таємниця. Те, що він не політичний, не настільки медійний, не хотів бути таким медійним, тому що це вояка, це класичний генерал війни. Ми знаємо, що він без персполів і не виходив дотепер. Його досвід зараз знадобиться, дуже сильно знадобиться в тій ситуації, які ми зараз маємо, в тій самій військовій.
Знову ж є якісь напрацювання, є. Так що тут нормально, все нормально. Я абсолютно рахую, що це нормально. Розумієте, важливо в наш час сприймати до уваги не стільки прізвище, яке є на посаді, а особа, яка наскільки професійно це виконує завдання. Ось тут його професійні навики, особисті дані. А що росіяни, ми знаємо, інформаційна кампанія шалено працює і буде працювати, тому що їм це дуже не подобається. Я повторюсь, дуже багато українських політиків писали свої політичні методички на найближчу політичну діяльність. А тепер все обсипалось. А неприємно, а не хочеться, а ще щось. А ще хочеться продемонструвати, що вони впливають на армію, а вони знають, хто краще має управляти армією, керувати, не маючи абсолютної військової освіти. Так що ми демократична країна, це добре, що всі говорять, обговорюють, це позитив. Чим більше буде знати українців про нового главкома, його біографію, його історію, тим менше, насправді, ворогам буде набагато важче України поливати в нас бруд. Чим більше українців буде знати, тим більша пильність і спостереження за його діяльністю буде. Чим більше суспільство буде спостерігати, тим більше і ефективніше буде намагатися працювати генерал Сирський. Це насправді позитив, це добре, що суспільство говорить. Як бачимо тих баючок погроз, що там розповідали, що армія збунтується, що ще щось буде колапс. Ні, звичайний процес рутинний. Я впевнений, що на даному етапі ніхто і не відчув великих наразі, а може взагалі не відчув змін там. Армія, вона єдиний механізм, у ній все чітко прописано, розраховано, субординація, чітко обов'язки, завдання. Тепер кожен на своєму місці має це виконувати, і це добре. Це добре, в будь-якому випадку зміна тактик, стратегій. Між іншим, будь-який командувач – це все одно людина. І все одно до його стратегії ворог намагається десь вивчити його, скажімо, якісь лекала, чи якийсь його особливий такий спосіб ведення бою чи війни. І, звичайно, коли і намагається пристосуватися при це, і коли відбуваються зміни командувачів на таких рівнях, це також і тактику, і стратегію ворога розбиває. Це величезний процес і пласт роботи, і нам ще довго, напевне, прийдеться спостерігати, власне, за успіхами Сирського і за спробами дискредитації. Ну що зробиш? Це війна. І що я можу йому сказати? Знаєте, я йому можу більше поспівчувати, напевне, аніж навіть вітати, бо це величезний багаж, особливо в такий період, досить кризовий. Це треба мати яку відповідальність і стержень, щоб в такий час погодитися, навіть репутаційними своїми ризиками, взяти в управління армією. І зважаючи на те, який рівень довіри був до його попередника і суспільної любові, це втримати, це не так просто, очевидно. Але тут, пане Іване, я ще хотіла уточнити, іноземні ЗМІ також відреагували на зміну головнокомандувача в Україні. І про Сирського іноземні ЗМІ вийшли з такими матеріалами, мовляв, він доволі жорсткий генерал, який буде йти вперед, незважаючи на людські жертви. Що ви можете про це сказати, як це можете прокоментувати? Цей наратив почали ліпити, клеїти кацапи, коли вони, по суті, потерпіли поразку під Бахмутом. Оце факт. Коли вони там в себе зм'ясоїдили своїх тих 40 чи 50 тисяч зеків, і для того, щоб, як завжди, тримай злодія, кричить сам злодій найбільше, звичайно, тут, знову ж, пробачити йому. А насправді всі ми пригадуємо, що як навіть українські політики тоді елементували, потрібно відходити від Бахмута, будувати лінію оборони там по дирекції, Краматорськ, Дружківка, Слов'янськ. Ми ж це все пам'ятаємо, навіть деякі там особи, які казали, у мене військові погони, я там у відставці, але я знаю, як будується Бахмут, це поразка, це провал. Чим скінчилося? Що, по суті, російський військовий контингент в свій час чуть не опинився під загрозою оперативного оточення. І якщо б не почав наступ на Авдіївку, хто знає, як, що би закінчилось для російського контингенту, будучи в Бахмуті, а контрнавоперацією, обороною дійсно займалися війська під командуванням Сирського. І це важливо завжди говорити. І операція в Бахмуті розбила Вагнер.
повністю. Це не те слово, що розбила, вона розбила сподівання взагалі всього російського бізнесу створювати необмежені кількості власне приватні військові компанії. Це вдарило шалено по внутрішньополітичному власне розкладу в самій Росії. І сподівання в них на те, що створити якісь... А це, між іншим, не просто вдарило по Вагнеру, це вдарило по їхньому впливу в тих країнах, де Вагнер ставив ручних диктаторів, тих самих африканських. Це те, що потягло за кадром, це те, що для нас не особо в Україні відомо. З іншої сторони, знову ж, наскільки я знаю, американці вже заявили офіційно, що поважають Сирського і готові працювати. Секретар НАТО так само сказав. Мені здається, що ця, кажу, більше напруга, це політична в Україні, це політики. Ну і знову ж, ніколи не забуваємо, що на цей рік, верніше з половини 23-го року, там з другого кварталу, Путін вклав на інформаційну кампанію по зриву, як ми тоді знали, і мобілізації, і знову ж зараз на позриву взагалі стабільності в Україні $1,5 мільярда. Це дика величезна сума. Це сума, яка вкладалася на те, щоб в нас постійно створювати роздори. І я вам скажу, що і створювати різні отакі фейкові псошні вкиди. І це їм досить вдалося, бо, скажімо, його задум співпадав з бажаннями деяких політиків наших. Ну, ми це все живемо, ми це все бачимо. Можливо, для багатьох це не настільки очевидним, але хто хоч трішки орієнтується в політичних викликах, хто хоч трішки орієнтується, як працює пропаганда чи політична реклама, це зразу всім стає видно і зрозуміло, очевидно. Біда в тому, що просто країна воює і будь-які зміни чи будь-які факти дуже гостро спричиняють, власне, реакцію суспільства. Тут вже названі імена, які увійдуть до складу команди Сирського. Максим Жорін, замкомандира 3-ї окремої штурмової бригади, сказав, що генерали, які увійдуть до команди Сирського, є бойовими та пройшли з окопів з 2014 року. Зокрема, йдеться про Івана Скиб'юка, заступника командувача ДШВ та колишнього командира 80-ї Держталанту штурмової бригади, Михайла Драпатого, колишнього командира 58-ї мотопіхотної бригади та оперативного командування Херсона, Андрій Гнатов, начальник штабу, заступник командувача військово-оперативного командування Південь, і Павло Паліса, командир 93-ї механізованої бригади. Ми бачимо такий доволі потужний склад командирів і начальників штабів. Тобто, і так як сказав пан Жорін, це люди, які з 2014 року, в яких війна почалася. Як вам ця команда нового головнокомандувача? Знаєте, я люблю говорити постфактум. Чому? Так є. Знаєте, можливо, моє, як це чиновницьке начало теж дає за себе знати, але я більше прихильник обговорювати кожну людину на конкретній посаді, коли буде наказ і буде визначено. Гадати на кавовій гущі, прогнозувати. Я і сам можу тут назвати ще декількох полковників чи генералів, які достойні цих посад. Але, знову ж, є перший важливий. Сирський буде формувати команду шляхом все одно певних обговорень, це буде колегіальне рішення. Кандидати – це добре, але побачимо, скільки з цих кандидатів реально займе які посади, як вони будуть працювати на своїх посадах. Я знову ж, я ніколи не люблю цю, знаєте, ейфорію в тому плані, що дуже хороший командир бригади не завжди може бути дуже хорошим, наприклад, командиром управління оперативних якихось з'єднань. Дуже хороший комбат не завжди може бути хорошим комбригом, де питання не стільки бойових завдань, як організаційно-кадрових. Тому варто почекати, коли ті інші офіцери, достойні люди прийдуть на посади і як вони себе проявлять і спрацюють. Тоді ми можемо це обговорювати. Я так вважаю, це професійний підхід. Пане Іване, на вашу думку, чого чекати від головнокомандувача Сирського на полі бою?
Ну, тому що з того, що ми бачили, так, якщо ми говоримо про харківський контрнаступ, це миттєво, це дуже швидко, і там навіть військові, які в ньому брали участь, казали, що не до кінця не вірили в те, що це можливо, що це може бути щось дуже неочікуване, а може бути таке, як Бахмут, до кінця перемелювати противника. Ну, дивіться, знову ж, якщо беремо Харківську, навіть сам Сирський чесно признав, що він мав план задум, але він не очікував, що росіяни настільки швидко почнуть тікати. Але знову ж, тобто це людина, яка швидко зорієнтувалася в ситуації, тобто він зумів прискорити, бо ми ж розуміємо, що якщо прискорюються процеси, це означає, потрібно збільшувати мобільність, швидкість військ, це управління, це мінімізація хаосу, це настільки все насправді зростає, велике навантаження на особу, яка відповідальна за конкретний напрямок. Бачите, зуміли справитись, не дали росіянам, між іншим, закріпитися тоді по березі Оскільського водосховища, там по каналу Сіверського Дільця, де росіяни дуже сподівалися окопатися і закріпитися. І географічне розташування, і як водний бар'єр, це водосховище і канал були дуже достатньо їм. Дуже могли добре зіграти, на жаль, на їхню користь. Але, слава Богу, це не відбулося так. Все одно, що тому що стратегічне мислення, будь-яка операція, будь-який напрямок, вони специфічні насправді у нас кожний. От візьмемо Лимано-Куп'янський, Бахмутянський, Авдіївський, Вугледарський, беремо, отак буде Роботинський, Кринки, це ми бачимо, це все дуже багато чинників, які впливають. Географічне розташування, роди військ задіяні, власне, там які сили противника, які завдання стоять у противника. Це ось цей загальний спектр і впливатиме, власне, на загальні прийняття рішень. Зараз ми маємо ситуацію, коли ворог намагається перехопити ініціативу. Звичайно, що зараз і в нас ще буде командувача, буде якісь нестандартні рішення. Це, між іншим, те, чого бояться росіяни, як бояться. Це факт. Знову ж, будемо бачити, наскільки це йому буде вдаватися. Його послужний список це гарантує, що він справиться, а от уже результати побачимо попереду, в майбутньому, я повторюсь. Зараз питання піднесення чи емоцій немає значення. Які позитивних, негативних, воно спаде. Правильно, люди емоції зійдуть, а командувач залишиться на посаді, а робота буде, і далі вже буде спостерігання за його фаховою роботою, кожен буде робити висновки для себе, чи правильно він піддався емоціям, чи неправильно. Кожен буде аналізувати вчинки, дії його оточення, бо будь-який головнокомандувач – це не просто є особистість, це велика команда, це команда фахівців, людей, підбору. Тут дуже складний процес, дуже великий і об'ємний процес. Але спостерігати будемо. В будь-якому випадку це сколихнуло. Знаєте, вибачайте, що я перебив, але що важливо. Насправді ця подія дуже сколихнула по суспільству в тому плані, що змусила людей чергове звернути увагу до війни, привернути. Бо в нас вже суспільство так розслабилось, настільки вже десь жило, чи само для себе сформувало умови мирного часу, що десь вже почали забувати, що у нас війна, що у нас бійці воюють, що у нас є командири, які за це відповідають. І ось ця подія ротації головнокомандувача насправді сколихнула суспільство, вона привернула черговий раз увагу до армії, до війни. І якщо вже ми можемо називати це позитивними моментами, звичайно, що з другої сторони і суспільство десь в очікуванні, напевно, якихось швидких перемог, чи суспільство має очікування, що от уже все, і слава Богу, та ні, війна триває і буде тривати, і ми будемо боротися, і суспільство має активніше працювати. Пане Іване, ви тут згадали, я з вами погоджуюся, що це дуже сколихнуло суспільство, люди таке враження, що прокинулися нарешті
і масово кожен почав висловлювати свою думку. Це насправді дуже добре. Але якщо ми говоримо ще про завдання головнокомандувача, то Верховний головнокомандувач вже з тих, що називається поставити задачі для генерала Сирського, зокрема, має з'явитися план реальний дій ЗСУ на 24-й рік, західна зброя має з'явитися на перших лініях фронту і має бути чесний розподіл цієї західної зброї, розв'язати проблеми з логістикою, кожен генерал має знати фронт, якщо не знає, то навіщо такий генерал, має бути дієва система ротацій. Це те, що дуже важливо, що тригерить суспільство. Ну і підвищення якості навчання воїнів, тільки навчені солдати на першій лінії. І у структурі Збройних сил створюється новий рід сил, сили безпілотних систем, і повинен бути призначений перший командувач. Тобто це доволі багато складних завдань. Навіть з чого почати коментувати. Це аксіома, що кожен генерал, який хоче управляти військами, має мати бойовий досвід. І досвід управління військами на лінії фронту з безпосереднім особистим перебуванням. Наразі в Сирського це дійсно найбільший поки що з тих генералів, які займають управлінські посади. Це факт. Це людина, будучи на посаді як і командувача сухопутних військ, а до цього будучи і командувачем і в штабі, правильно ви згадали, ще сили АТО в управлінні військами, правильно згадали, що один з тих, хто займався і обороною, деблокадою, свій час прориву для наших військ, виходу військ Дебальцево. Це насправді так було і є. Тут є я згадала, я перепрошую, бо про це не згадую, треба додати, що на його заслузі це Суми і Чернігів також. Так, оборона, це... Я просто собі згадав про Суми, але це ще не вчас про того говорити. Я якраз був тоді очевидцем дуже цікавих подій, чисто випадково, але, добре, це інша тема розмови. Між іншим, це теж би дуже добре, власне, оцінило Сирського як генерала. Щодо, власне, нового роду у структурі Збройних сил, сил безпілотних операцій, безпілотних апаратів. Насправді, чим воно дуже важливо? Важливо в тому, що нарешті цей окремий рід військ зі своєю логістикою, зі своїми дженерами, насправді, зі своїм транспортом буде, зі своєю тактикою, стратегією ведення боїв. Маємо велику надію, що, власне, десь у майбутньому цей рід військ замінить, скажімо, пілотовану армійську авіацію, як мінімум штурмову авіацію. Є великі сподівання все-таки, що зараз це верніше те, що сподівання, це змусить військову академічну науку мінятися. Це зобов'яже військову науку створювати кафедри, створювати навчальні центри безпосередньо, де будуть готуватися фахівці. Це насправді призведе до зміни всієї оперативної, стратегічної діяльності наших сил, зміни в їхню взаємодію. Це настільки серйозний розмах роботи, це настільки серйозний, насправді, зміна в Збройних силах України. Я вам скажу навіть, напевно, що і зміна на європейському континенті, а може і на континентальних, власне, моментах, бо такої армії з таким досвідом ведення масштабних боїв на тактичному, оперативному рівні з залученням безпілотників наразі немає жодна країна світу. Це факт. Жодна. І так, оці практичні речі потрібно перенести на навчання. Цей досвід має розширюватись і поглиблюватись. Це добре. Я скажу, в будь-якому випадку, будь-який рід військ, це вже стає зрозуміло, що він є рівноправним на рівні з усіма, і отже, вони також не просто, скажімо, є виконавцями за завдання, а вони вже стають і законодавцями, чи законотворцями, чи як можемо називати, власне, військової стратегії. Це дуже добре, і добре, що ми маємо такий шлях
підготовки. Пригадуєте, швидше це було створювалися роти, спеціальні роти, окремі безпілотних літальних ударних апаратів, а тепер вже трансформувалося цілий рід. А це вже батальйони, це вже бригади у перспективі. Це ого, який масштаб. Колись Китай винайшов порох і змінив світ. Тепер війна в Україні і безпілотники точно змінять світ. Пане Іване, з вашого дозволу я від себе додам. Дякуємо генералу Залужному за те, що вистояли у найтемнішу ніч, і бажаємо генералу Сирському стояти і перемагати. Пане Іване, я вам дякую за розмову і за те, що знайшли час. Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був в ефірі Львів Медіа. Пане Іване, якщо маєте щось додати, вам слово. Дякую за розмову. Що додати? Все побачимо на практиці, на дії, в роботі. Говорити можна багато, але за себе мають казати вчинки. Дякую вам, бережіться. Зустрінемося в ефірі, пане Іване.